Російська Федерація почала новий формат війни проти НАТО. Завдавати пряму відповідь ракетами вони поки що бояться. Тим часом у Вільнюсі вантажний літак компанії DHL впав на двоповерховий житловий будинок, спричинивши сильну пожежу. На борту перебували два пілоти і два співробітники. Показово, що ще й не минулий місяць з початку повідомлення польської прокуратури про підготовку росіянами терактів на рейсах тієї ж компанії DHL, що мало відбуватися у напряму США та Великобританії. І от літак DHL вибухає у небі Литви. Нарощування тероризму у державах НАТО? До речі, це абсолютно вписується у логіку терористичної російської держави. Завдавати пряму відповідь ракетами вони поки що бояться. Хоча й кричать скрізь про вступ у війну з НАТО. Тому будуть накручувати маховик тероризму, можете не сумніватися. І до цивільних літаків різанин у людних місцях та вибухів будинків дійде. А головний російський терорист у властивій для нього манері буде висловлювати співчуття та шкодувати щодо того, що політичні розбіжності не дають їм разом із західними державами боротися проти тероризму. Україна домагається давно визнання Російської Федерації державою-спонсором тероризму. Це може зробити Білий Дім, але не хоче, бо не на часі. І взагалі не треба закривати шляхи дипломатії. Тому навіть такий відвертий теракт, як удар по Охмадиту, вони не воліли не помічати. Хоча навіть матеріалів, зібраних ДБР та СБУ, більш ніж досить, аби все було зрозуміло. Зрозуміло, що це теракт, здійснений з метою залякування цивільних українців. Захід займав просту позицію. Так, це теракти. Але теракти усього лише проти українців. Тому можна не зважати. Вони думали, що терористи обмежаться Україну і знову помилилися. Починається терористична війна Російської Федерації проти НАТО. І це якраз той формат війни, де Російська Федерація сповнена професіоналів та кваліфікованих фахівців. Вони вміють це робити. Можете навіть не сумніватися. Технологію відпрацювали не одне десятиліття. І що на це відповісти? Це ж треба буде доводити, знаходити докази. А вал паніки буде ширитися. І саме на нього можна буде спиратися рашизм. Не можна ігнорувати тероризм. Навіть якщо цей тероризм усього лише проти України. Адже цей тероризм прийде і до вас. Ось такі справи. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. І знову ж таки нагадую, щоб ви не забули поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал, якщо ще не підписані.